Друзі, всім привіт! З вами знову Сергій. Що ж, настав новий день, і ми будемо продовжувати різати колоди, так як у нас їх дуже багато. Просто я не знаю, коли і як ми справимося з цими колодами. Будемо зараз дорізати колоди з того дерева, яке впало у нас на задньому дворі, або в нашому лісі, те здоровенне. Ми вже 3 колоди вчора розрізали, зараз хочемо докінчити і дорізати остальні колоди. Давайте покажу. Ось, друзі, осталося у нас ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім колод ще осталося. Ну, і одна ще, яку ми не зрізали. Її ще треба буде якось зрізати і привезти, так як вона висить. Ну, ми рішили поки що порізати, які ми вже привезли. І потім ми в кінці, як все це поріжемо, підіб'ємо ітоги і скажемо, скільки потенціально може стоїти одне дерево, коли воно повністю порізане в слабах. Ми ріжемо на слаби, тому і в слабах будемо считати. Ще раз наповнюю. Є 3 ціни. Є магазинна ціна, така як Home Depot. Паплер, отакий оцей паплер з цього дерева. Доска продається за $10 board foot. Коротше, доска продається $10 за кожен board foot. Но вона вже повністю висушена, отполірована з двох сторін і так далі. А якщо ж ви купляєте доску, не слаб, а доску з пілорами, так як є в такому виді, просто тільки доска, не почищена, а просто отака доска з пілорами, то вона стоїть приблизно $6 за board foot. От полірувати, то $10. Якщо ж оставити так, як є, то $6 за board foot стоїть. А слаби в такому виді, слаби всі продаються по $15 за board foot. То ми будемо считати і вам предоставимо 2 ціни приблизно. Ціна в слабах, ціна в доски і ціна отполірована із Home Depot. І подивимося, скільки ми сохранили, порізавши саме собі оці доски із паплера. Хочу трошки, друзі, уточнити ціну на доски, які не обстругані, в спеціалізованих магазинах, де продають слабі доски, не Home Depot, а другі магазинчики такі, то вони продають паплер за 6,50 доску, якщо вона більше, ніж 12 інчів. Якщо ж вона менше, ніж 12 інчів, то така доска буде стоїти $4 за board foot. Просто розрізана на доски і з пілорами, як є, отак її відправляють. Таку і продають. А вже в Home Depot воно все отполіровано, зроблено, то вони продають за $10. Слабе, чисто, всі продаються по $15 за board foot. Вже будемо зараз скоро різати це дерево. Ти так легко його закотив. Як воно кругле, то гарно котиться. Ну, воно не таке тяжке, як дуб, правда? Так, дуб, той дуб в 2 рази тяжчий. Така сама колода буде в 2 рази важчий. В 2 рази. З паплером легше працювати, як отак. Зато дуб так легко не падає, як паплер. Да. Хоч він тяжкий, але він так не взвалюється, ці паплери легко ламаються. Подивись. Тут падає вже, кора тут падає. Це сучок такий був, так? Так. Воно, мабуть, буде їхати пилка, а мені буде задівати. Ну так, воно дуже відступає сильно. А таке? Так глянути, дуже. Ми попробуємо його таку трошки кривим зрізати, так прикольно, такий дугою виходить, бачу. Дивися, дуга. Я думаю, для століка буде прикольно так, і там сучок. Буде такі виходити всяке інтересне, а дуга. Це так, як воно і лягло, так ми і зріжемо дугою.
У нас рівних є багато, а хто хоче тейбл, стол такий, щоб кривіший або якийсь. Ми отак подріжемо. Такі кривенькі, да? Так? Хоче. Так. Класно, зараз будемо приступати. Дивіться, вже завидно. Зелений такий оттінок. І запах пішов такий в дерева. Да. А тут такий він трохи болотом дає запах. Більш такий. Це такий від дерева, так? Да, коли дуб різали, дуб він дає щось солодковатий запах, такий більш приємний. А папір дає хужий, такий болотуватий, такий з болота чуть-чуть тяне. А сідр дає такий різкий, гіркуватий, приємний вкус. А кіпаріс, самий приємний запах, він такий, ну, солодковатий, але самий приємний, саме такий приємний. Такий от виходить колір. Так, щоточку треба десь знайти. Я ми десь згубили свою щоточку. Тепер мушу рукавицями. Слухай, тут така йде інтересна поричнева ця? Так, да, вона теж тут гниле, це вже все. Чорне теж не хороше. Але оця часть хороша. Ну це кора. Ага, ну так. Да. Кора просто обдирається і все це закроє, так? А, ну давай так, перевернемо. Так, вже вона полежала трохи довго. Так? Вау, як красиво. Така дуга, так інтересно взагалі виходить. Зелене таке, аж прямо. Все, тирса зелена, виходить. Диви. Красота. Це ми 2 інча ріжемо, так? 2 інча, так. 2 інча, тому що тоді можна пускати на плейнер. Або зменшувати, робити той розмір, який ти хочеш. О, вау. Beautiful. Яка красота. Okay. Let's continue. Yeah, let's continue and mill the second half of the papur. So this one is nice. Друзі, поки ми тут почали різати, шторм. Дивіться, який підтягується шторм. Телефон уже дзвонить, пише, пімкає, що надвігається великий шторм. Ми дуже спішимо. Ми дуже-дуже спішимо, щоб хоч дорізати це і скоріше сховатися в хату, дивіться. Здається, що ми ще й не встигнемо сьогодні порізати. Думав порізати більше, а так
Ну давай, давай, ми хочемо це. Це хочу вже? Одне. Вже починається погода така, як літом, да? Підпарює. Так, вже підпарює, тепло. І? Таке тепло, хоча не холодно і тепло одночасно. Ось. Тільки було сонечко десь півчаса назад, дивіться, вже як затягнуло дуже сильно. Вітер дуже сильний, ось так. Такі шторми весною тут частенько. Не весною, а літом в основному такі. Не зимою, а весною обично так дуже то. Ну зараз як то весна? Так. Це ще не весна. Ну, починається тільки да, весна. Починається. Ще зима, типу, переход зими. Да, це в нас лютий лютує, да, називається? Так, так, так. Ось, класний слабик, зараз його доріжемо, надіємося. До дощу, до ливня. Ось який він в сухому віді, він кажеться такий коричневий, а потім ти розріжеш, то він зеленкуватий колір. Ого, корені хоче. Зараз закручується.
згадали. Все, нам ще. Давай тату. Ти замок? Пока дурі, добре. А я під кришою була. Що тобі? Це Саут Каролайна. А це зараз мені треба перебігти. Ось скільки. А зараз маленький метрів. Так, я зараз. Ось такий дождик. А ну він должен скоро перестати, може через полчаса. Показує, що там пару годин буде. Пару годин. Ой. Просто навилась наша робота поки, да? Да, я тільки я думав, що я встигну переложити, не встигну переложити. Але ми їх розрізали, да? Так, да, я розрізав. Ось, ми вже розрізали. Ще 4 слаба вийшло. Але вже їх не переклали. Ого, який вітер, диви. Як вітер починається, як? Я бачу. Друзі, похоже, що лівень вже пройшов. Десь зайняло часу приблизно півчаса, даже може 20 хвилин, і все. І тепер ми хочемо закінчити вже цей проєкт на сьогодні. Тут вже одненька розцвіла. Ось так. Ось. Чуть поток тут сильний йшов. Але ж така то погодка, то ми привикаємо. Повернулися після лівня, стало трошки грязно, жаль. Ну, хоча б мокро. Брати. Але красоту слабість все одно не відміняє. Давай це глянемо. Це глянемо також. Ой, яка красота, диви, які волни. Угу. Там так інтересно йде. Кожен слаб унікальний. Так воно з плоском виходить. Ну? Якесь переплетене. Да-да-да, всі переплетені. Mm-hmm. І саме центр слаба. Oh. О, глянь, це вообще просто... Де сучок? Який гарний він, ага. Ти шо? Так аж хочеться розглядати його. Лінії, узорці. Все. А тут теж так само, це та сама сторона тільки. Красиво, слабо. Я зараз їду, намочу. Треба було під дощом зробити, то зразу намочилось би натурально. Я думаю, що це на сьогодні зараз закінчимо, бо неприємно працювати, піду щось друге робити, коли таке грязь. Треба буде сюди щебенки навести, щебенку все засипати. А то... Так, так як раніше от там було. Так, так, так. Була щебенка, але заросло, вода йшла, замило. Так, буде. Да. А зараз водою змию, бачимо красоту знову.
Давай, так раз. Які кольори? Гляньте, як краски. Дуже класно. Переливається прямо аж. Я не знаю, чи ми поміряли ширину його. Я думаю, тут буде 15, буде зараз. Ясно, чи це достатньо такий столик якийсь. Так. Да. Просто like bar, bar table. Зараз ми посчитаємо, скільки цей слаб стоїть один. Давайте візьмемо цей верхній слаб, поміряємо, посчитаємо, скільки він стоїть. Так, да, бачиш, 15. Ну, він буде менше трошки, я думаю. 14. Але його буде. Ликора, да? Да. Але воно вважається повністю отак. Буде 15. Ну, коротше. А, 15. О, тут буде 15, а по цій стороні буде. Да, туди ще 7, 18 пощішу. Красиво. Тут 15 в середньому. О, тут є 15. Да, то 15 така буде. Тут два інші. Дуже на слабо. Це 7 футів виходить слабо. Всі по 7 футів. Футів, да. І всі слаби продаються без різниці. Просто в такому виді, тільки сухий, який би він там не був, вони в середньому продаються $15 за борт фут. Виходить, у нас тут 7 футів. Це скільки в інчах? Це бо в інчах треба мати. Це виходить 83 інча. Множимо на 2 інча і множимо на 15. І потім то, що вийшло, ділимо на 144. Це, бо кожен бордфут має приблизно 144 квадратних інча. Чи як воно там правильно буде? Так, вроді, квадрат, да, квадрат. 144 квадратика. То їх треба ділити на 144. І зараз ми посчитаємо. Вийшло у нас в цьому слабові 17 бордфутів. Тобто 17 бордфутів. Кожен бордфут в слабові стоїть $15. 17 умножаємо на 15, получаємо приблизно $259. І так, стоїмось оцього одного слаба. А якщо ви захочете купити, ви заплатите за нього приблизно $259-260. Тут трошки є менше, то вони будуть, значить, стоїти приблизно там от 180 до $269. Ми вирізали скільки слабів, получається? 1, 2. 3, 4, 5. У нас є 5 хороших і один менший. То якщо навіть оцих чисто 5 хороших, то приблизно тут value з одного поліна, з одної колоди ми маємо приблизно около $1000 получилося в слабах. Звісно, не всі слаби можуть дожити, деякі слаби можуть іспортитися, як то кажуть, і ще щось може случитися, то можна це, але в середньому, виходить, хороший висушений слаб, сухий слаб в такому виді буде стоїти $259 за отакий. Оці чуть менше буде, там, скажімо, 230, оцей, можливо, 200, оцей там 180, 200. Ну, от так, тут вже просто треба міряти і вважати кожен слаб по віддільності. Ну, в середньому, отут, виходить, зараз лежить value $1000. На сьогодні вимушений закінчити відео, так як їздити зараз по землі не дуже приємно, зараз трохи от, земля портиться, коли трактором їздиш, і болото стало трошки. То ми вирішили зараз поки остановити і подождати до завтра. Завтра обіцяють більш-менш нормальну погоду, трошки земля підсохне, і ми будемо дорізати от його колоди. А зараз піду займуся чимось другим. Ну що ж, чекайте до слідуючих відео. Ну а ми побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі, пока!